7 сцен та 36 виконавців у столиці стартував уже легендарний «Атлас Вікенд». День відкриття традиційно безкоштовний для відвідувачів. Цьогоріч, кажуть організатори, збільшилася площа фестивалю, тому радять користуватися мапою, мобільним додатком, щоб не загубитися. От є мапа. Це мапа. Вона розповість вам, де все розташоване. І от ми зараз тут, якщо бачите. А ще, кажуть, цьогоріч ламатимуть стереотипи і хочуть об'єднати музикою всіх без винятку. Дуже ж буде Вінник. Голос прекрасний. Голос і приятний. І приятний, танцює. Заради виступу народного улюбленця столичний митрополітен навіть подовжує на годину роботу підземки. А що, а коли? О п'ятій? Він буде о 10-й вечора. О сьомій? О 10-й? Будемо чекати. За 6 днів фестивалю виступатимуть майже 200 різних гуртів, серед них не тільки вітчизняні. На музичне свято завітає відома американська співачка LP та королі електронної музики The Chemical Brothers.